На передовій під час обстрілів поранено одного військового, четверо травмовані, повідомив речник штабу АТО Василь Лабай. З півночі до 18-ї години бойовики 6 разів били по українських позиціях. Усі обстріли були на Донеччині. Опризов'ї із забороненого калібру та озброєння БМП ворог неодноразово вів вогонь на підступах до Водяного. З мінометів та гранатометів обстрілював захисників Широкиного. Активізувалися російські найманці поблизу Новоселівки Другої. По позиціях армійців гатили з гранатометів, важких кулеметів та стрілецької зброї.